69 військовослужбовців, ветеранів і волонтерів до Дня Збройних Сил та Дня волонтера отримали пам'ятні нагороди із рук очільників району, міста та області. Серед відзначених – Сергій Суворкін. Він 4 роки на військовій службі. Пішов, каже, за голосом сумління. Треба було захищати країну. Тепер керує групою сержантського складу, яка займається психологічним станом бійців. Саме від того, як військовослужбовець буде настроєний на виконання завдання, як він до цього підійде, сприйме все це, і буде залежати успіх у виконанні даного завдання. Напевно, я виконую дуже добре свою роботу, раз так вирішили, за що я дуже вдячний. Олександр Бондаренко, голова ОДА, дотримується думки, що під час бойових дій дуже важливо відзначати кращих, аби мотивувати інших. Перебільшити роль військовослужбовця наразі неможливо. Тобто це одна з найголовніших і найважливіших професій наразі і за останні, я вважаю, 6 років. Тому що якщо б не вони, ми б з вами тут не стояли, спокійно не спілкувалися б, а ховалися десь по окопах. Це для нас дуже важливо. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.